Допомагати через прекрасне. Біржа благодійності «Добродій» разом із представниками азербайджанської діаспори провели великий концерт відомих джазових виконавців Раїна Султанова та Ісфара Сарабського. Джазмени не збиралися в Україну, однак із радістю прийняли запрошення від благодійників із Дніпра. До міста вони завітали лише на один день спеціально для концерту. А так мандрують Європою в рамках туру «Цикл». За виручені кошти організатори планують придбати першочергові препарати для онкохворої малечі. Загалом благодійникам вдалося зібрати близько 60 тисяч гривень. Ці гроші покращать життя 7 дітей. У планах добродіїв благодійна вистава в театрі «Вірім» 1 червня. Тож кожен, хто хоче долучитися до мистецтва і допомогти при цьому дітям, може завітати. В данный момент мы продали там из 323 билетов где-то 80%. Их действительно расхватали, потому что они в Украину в ближайшее время точно не приедут. Мы поможем тем, кто сейчас лежит в гематологии. Один протокол химиотерапии стоит около 60 тысяч гривен. И вот такие вот мероприятия, вот такая благотворительность для этих ребят – это чуть ли не единственный часто шанс вообще продолжить лечение и остаться живым.